Щодня тисячі нових хворих. Статистика підтверджує найгірші очікування. Давайте реально собі зрозуміємо, що цей період треба пережити, він буде гірший, тому що восени завжди гірше. Саме зараз важливо повернути обмежувальні заходи, вважає епідеміологиня. Деякі з них уже доказали свою ефективність. Нам вже треба школи закривати, нам вже треба університети на дистанційне теж. Нам не треба міряти температуру, розумієте? Це не варіант, тому що та людина, в якої температура, вона вже позаражала нас пару днів підряд. Стрімке зростання кількості хворих починається з великих міст. Саме звідти загострення розійдеться по всій країні. Ми закриємо школи і вузи, студенти поїдуть по хатам і розвезуть великих міст додому. Це закон епідеміології. На цей раз вірус нас перемагає. Він занадто швидко змінює свої властивості. Зараз найбільша небезпека для українців від штаму Дельта. Він агресивніший за попередників та швидко може призвести до тяжкого стану. Надо бути осторожним, понимаете? Не рассчитывать, что второй раз, третий тебя пронесет. Никоим образом. Держи оборону, пока этот красавец не уйдет с планеты. Надо быть осторожным. Заходи безпеки незмінні. Правильно надягнута маска, соціальна дистанція, уникання місць скупчення людей. І нагадувати про це вкрай важливо. Вчасна подача інформації для населення може зробити більше, ніж наші заходи всі докупи, які ми там в кабінетах придумали. І в тому плані проєкт унікально необхідний. Наталія Виноград долучилася до проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря», який стартував з кінця минулого року та набув популярності в соціальних мережах. Эксперты проекта фонда Рината Ахметова рассказывают о методах лечения и о том, как заботиться о здоровье своем, детей, родителей и близких. На сьогоднішній день охвати на діджитал-площадках составляють більше 16 мільйонів. А гарна новина від епідеміологині, що Україна отримала унікальні ліки проти коронавірусу. Загалом 60 тисяч ампул. Вони містять в собі імуноглобуліни, і друге, вони містять в собі ремдесивір. Це унікальне поєднання, і препарат дуже цікаво написано, що він показаний для легких і середніх форм захворювання. Ростислав Сисоєв, Олександр Стасишин, Володимир Вяжбинський, Володимир Конопляр для телеканалу «Донбас».